Глаза и представляю лишь тебя каждую секунду. Сколько буду дышать, я за этот подарок судьбе благодарна буду. Это необъяснимо, это так сокровенно, только слов никогда не хватит, чтобы выразить все ярко и полноценно. Этот трепет и это счастье разделю с тобой каждый вдох и выдох. В унисон с твоим мое сердцебиение. И увижу рай в твоих глазах открытых. Жду как чудо твоего рождения. Разделю с тобой каждый вдох и выдох. В унисон с твоим мое сердцебиение. И увижу рай в твоих глазах открытых. Жду как чудо твоего. Многогранны тысячи проявлений и одно лишь предназначение. Там, где две половины, где двое едины. Девять місяців не дали свого малючка. 9 мая мені жінка позвонила 4:30 ранку і сказала радісну новість. Сказала, що вона родила. Вона мені сказала цю новость, я встав різко і поїхав до їх роддом. Купив цвіти, приїхав до роддому, мені вона показала через вікно нашого малюка. Він дуже був гарний і похожий на мене. Я дуже зрадів, тому що він більш був похожий на мене. Постояли, подивилися один на одного, він дивився на мене. І потім ми вже почали з жінкою думати про ім'я. Я думав Денис, вона думала Кирило. Так як 9 мая у нас було це защитник, то ми назвали Кирилом. Я їх дуже люблю, я зараз збираюся в роддом, купив їм, жінці купують цвіти, зараз беру свого малюка додому. Він дуже, я вже за ним дуже заскучав, я дуже кохаю свою жінку, дуже радий, що вона мені родила такого гарненького сина. Разделю с тобой каждый вдох и выдох, в унисон с твоим мое сердце.